Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це більше ніж 50 тисяч пікапів для фронту. Наші податки – наш захист. Заяви Путіна про нові удари орієшникам – це порожні залякування, так вважають в Американському інституті вивчення війни. За словами аналітиків, російський правитель намагається висвітлювати технічні характеристики ракети задля ширшої інформаційної кампанії. Крім того, Путін часто акцентує увагу на описі самої ракети та порівнює її руйнівну потужність із силою метеорита. Це ще один спосіб залякати Україну та Захід, відговорити Київ від подальших ударів по території Росії західними системами. Олександр Мосієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, виходить з нами на прямий зв'язок. Наші вітання, доброго дня. Вітаємо. Вітаю вас. Вітаю. Ну, так видається, що там перший ефект від використання ось цього орєшника, він вже за нами, все відбулося, перші погрози пролунали, це все Владимир Путін, знаєте, обіграв, так, піднімаючи там пальця вгору і так далі. Чи надалі росіяни повертатимуться до цієї теми, чи тут вже належить чекати якоїсь нової ескалації? Буде повертатися, безумовно, Путін буде це розігрувати як карту. Я думаю, що взагалі треба розуміти, що Росія проводить досить багато психологічних операцій, дуже багато інформаційних. Вони, ну, скажімо так, прагнуть домінувати в інформаційному просторі. Іноді, на превеликий жаль, їм це вдається, тому що їхній порядок денний, так чи інакше, він обговорюється. Він домінує подекуди, і тому, звичайно, що це теж той плюс, який би хотілося. З іншого боку, можу сказати, що безпосереднього ефекту від застосування ракети не відбулося. Ну, це, розумієте, тут є плюси, є мінуси. Плюс в тому, що Захід дійсно відреагував дуже спокійно, не видно якогось там переляку, страху, паніки і так далі. А мінус в тому, що вони так відреагували. Тобто вони починають говорити, що в принципі та нічого страшного немає. По суті, це в принципі удар тим же самим «Іскандером», тільки дещо більше. І в принципі, нічого не змінюється. Насправді багато чого змінюється. Тому що це ракета середньої дальності. І треба говорити, що це безпосередні і прямі загрози не просто Україні, це прямі загрози країнам Європейського Союзу. І те, що ми не чуємо на сьогоднішній день відповідь від Сполучених Штатів. Тут же ж, розумієте, недостатньо просто, як каже Інститут вивчення війни, продовжити удари по Росії. Стоп, це ж не про це. Удари по Росії – це відповідь на ескалацію із залученням військ Північної Кореї. А ще один етап ескалації, він залишився без відповіді. Захід не відповів наразі на удари орєшникам. І от в цьому є серйозна проблема. Тобто це означає, що в якийсь момент Путін знову ж таки може завдати удару, тому що, як він думає, в принципі нічого не змінюється, Захід не переходить чергові так звані червоні лінії, в принципі, можна спробувати ще. У цьому є великі небезпеки, тому що, як на мене, реакції Заходу на те, що можна назвати ескалацією, відповіді безпосередньо, на жаль, поки що не було. Можливо, в майбутньому вона і з'явиться. До речі, Путін же ось на тому тижні в Казахстані, до речі, використав міжнародний майданчик для погрози Україні, грозився знову орєшникам, але удару не відбулося. Він обіцяв на наступний день вийти з попередженням і далі щось. Ми це вже обговорювали на тому тижні, що це може бути. Що його могло зупинити? Я думаю, що він просто не планував. Він блефував цього разу. Тому він, як враховуючи те, що він не планував, я думаю, що, в принципі, цього і не відбулося. Треба розуміти наступне. Дивіться, цих орєшників, за різними версіями, може бути не більше, ніж кілька одиниць. І він не може їх застосовувати щотижня. Це ж не, ну, скажімо так, не 50 ракет, не 200 ракет, які він підготував до обстрілу, виробили заводи крилаті. І він може зробити там 3-4 атаки по 50-60 ракет, там, залежно, скільки він там, вони запланують. Все ж таки, це зброя, яка існує певній кількості, доволі таки незначній. І тут же ж потрібно розуміти, що в випадку застосування такої зброї, як правило, діє принцип, що очікування удару або ризики такого удару мають лякати більше, ніж сам удар. Тому я звертаю увагу на психологічні, скажімо, мотиви і психологічні так само, психологічні елементи цієї атаки. І тому, в принципі, треба розуміти, що ризики ударів, вони існують, вони будуть зберігатися. Але
Тепер ми будемо жити в ситуації, коли, ну, скажімо так, час від часу ми будемо чути від російських пропагандистів, що цей удар може відбутися, будемо бачити імітаційні пуски і так далі. Ну, а в один момент вони, можливо, ще одного удару і завдадуть. Ну, багато просто ударів завдати не можуть. І я думаю, що це ціла кампанія нагнітання. Тобто це не просто запуск ракети. Це ціла спрямована інформаційна психологічна кампанія проти України і проти Заходу. Ось що прагне Москва. Але для них тут буде розчаруванням те, що, знаєте як, коли постійно говориш про це, коли постійно про це лякаєш, то до цього починаєш уже звикати, перепрошую, як до чогось такого, ну, залякує, ну, може застосувати, ну, може застосує, а може й ні. Тому тут ефект так само втрачається, але ризики в подальшому вони зберігаються. Чи входить до цієї кампанії залякування історія з візитом Андрія Білоусова до КНДР? Тому що там з інформативної точки зору, ну, я особисто нічого нового абсолютно не побачив і не почув. Це просто там повторення на цятий раз того всього, що ми чули і до цього від КНДР і від росіян. Я би поєднав це все ж таки, на превеликий жаль для нас, із слабкою позицією Південної Кореї щодо підтримки України. На жаль, ми бачимо, що паралельно практично відбувався візит міністра оборони України Рустема Умєрова до Сеула. І, в принципі, якихось практичних наслідків поки що немає. Тобто, якихось рішень Південна Корея не прийняла, не ухвалила. Я маю на увазі про постачання Україні зброї, про постачання боєприпасів, про активнішу роль підтримці. Ба більше, Південна Корея продемонструвала слабкість, тому що якщо правда, що Північна Корея передислоковує М1991 МЛРС, свої реактивні системи залпового вогню до Росії, ну так це ж той, та зброя, якою Північна Корея постійно погрожує Сеулу, розташувавши її вздовж паралелі і погрожуючи обстріляти Сеул і околиці. Якщо Північна Корея Кім Чен Ын зважився на це, то я думаю, що він, по-перше, бачить, що Південна Корея і її союзники не планують жодних дій в бік Північної Кореї. По-друге, він бачить, що Південна Корея не вживає рішучих заходів підтримці України. І по-третє, я думаю, що Росія пообіцяла дуже високу ціну. І я, до речі, не виключаю, що наступний запуск Орішника буде не по території України, а буде в бік Японії, в бік американців на базі Гуам на островах. І в бік, фактично, Японії, в бік, так само, можливо, Тихого океану, просто в бік Сполучених Штатів. Тому, власне кажучи, я думаю, що ми бачимо зростаючі ризики ескалації, що, знову ж таки, підводить нас до того, що поки що відповідь Заходу у вигляді права Україні бити західною зброєю по території Росії не зупинила Кім Чен Ына. Навпаки, це тільки нарощує співпрацю, тому потрібні наступні рішучі кроки. Олександр, спасибі. Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, був у нашому ефірі.